Головне вчасно побігти. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Та моя і спаситель мій. Христос охрещається! Водичка тепла. Все добре. Почав плавати ще до армії. І мотивую кожного українця. Ну і ще раз зараз. Нічого страшного, ми вже закалені, да? Можна так сказати, вже холодною водою, так що це наша стихія. Представники військової частини були запрошені громадою села. Для нас це дуже значна подія, тому що вона якраз показує нашу єднання, нашу єдність. Зараз запрошуємо всіх гостей, всіх присутніх попробувати те, що приготували наші військові кухарі. Ну і надати можливість, як би сказати, оцінити, чим багатий на стіл.